Вітаю усіх, хто нас дивиться. Ігри зі смертю, хто штовхає наших дітей до суїциду. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії, в двох студіях гості, експерти. Поряд зі мною пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. Поряд з ним пані Ольга Хома, начальник управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації. В іншій студії в нас теж гості і експерти, зокрема пані Надія Смакоус, вона головний позаштатний дитячий психіатр управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. І також у нас пан Петро Тихович, начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції України в області. І також отець Петро Скрип, митрофорний протоієрей, член Єпархіального церковного суду Української автокефальної православної церкви. Всіх вітаю. Також хочу сказати, що ще буде в нас на зв'язку, принаймні ми про це домовлялися, пані Наталя Гаєвська. Вона зараз проживає у Канаді. Вона є кандидатом психологічних наук, психотерапевт, член Онтарійської спілки психологів. І як психотерапевт спеціалізується із сімейної системної психотерапії та когнітивно-поведінкової терапії. Тож, вітаю і пані Наталю Гаєвську, якщо вона нас чує. Інформаційним приводом для нашої програми стала інформація, на жаль, яка достатньо сильно сколихнула інформаційний простір України. Це те, що у соціальних мережах створюються групи, які назвали суїцидальними. І в цих групах куратори, за версією професійні там психологи, примушують дітей до суїциду. І такі випадки, на щастя, без трагічного власне, завершення, були і на Тернопільщині. Тому моє перше запитання до поліції. Пане Петре, скажіть, будь ласка, що вдалося з'ясувати на сьогодні? Хто стоїть за групою, її називають «сині кити», в цих соціальних мережах, і скільки дітей, якщо є свіжа інформація, потрапили в цю пастку, зокрема, на Тернопільщині? Якщо взяти коротку історію, це, так мовити, лапка гри, вона десь почалася в 2014 році на території Російської Федерації, Казахстану, і поступово емігрувала на наші терени. Вже фактично на нашій області, в нашій області ці випадки цієї гри були зафіксовані вже в 2015 році. Як ви чули, навіть і по Україні були, на жаль, летальні випадки. У нас, дякувати Богу, області до цього ще не дійшло. Скажімо так, є, трапляються випадки. Діти вже приймають, скажімо так, досить активну гру, деякі. Ми намагаємося виявляти, профілактувати такі випадки, не допускати їх. Гаразд, дякую. Ну, ми сьогоднішню програму, в першу чергу, адресуємо батькам і, зокрема, і тим, хто працює з дітьми. Ну, йдеться про школи, про педагогів теж. Пані Олю, але знаю, що школи вже теж проводили профілактику, так би мовити, в своїх навчальних закладах. Що робилося? Якщо ми візьмемо зі сторони освіти, власне, то управлінням освіти Тернопільської обласної державної адміністрації було направлено листи у всі навчальні заклади, де рекомендували проводити бесіди, лекції, виховні години на такі теми і десь наголошувати дітям про те, що життя прекрасне і не варто вдаватися до будь-яких таких чинників, випадків, які завершуються для дітей летально. Але, звичайно, що кожен педагог, класний керівник, який є у кожному класі, в першу чергу повинен звертати увагу на дітей, які є проблемними. Бо дивлячись і аналізуючи, які діти потрапляють у таку пастку, це діти, в принципі, 90% з неблагополучних сімей. Діти, які не мають батьківського нагляду, і діти, які потребують якоїсь певної уваги. Проходячи
від 17 до 50 етапів даної гри. Діти десь, напевно, що надіються, що їхні батьки в певний момент побачать, підтримають, допоможуть і відвернуть від трагедії, яка може статися на завершенні даної гри. Адже всі ми бачили і розуміємо, що не тільки діти себе калічуть, але і спонукають когось іншого до цього. І знімаються. Так, так. І маємо... дякую, пані Олю. У мене запитання зараз до психолога і психіатра, які в нас є в студії. Зокрема, от механізм залучення дітей до цієї гри. Найголовніше, що це подається як гра. Як гра. Чому нам важливо зараз розібрати цей механізм? Бо пояснивши механізм, ми можемо тоді і розповісти, і застерегти батьків, які, можливо, не завжди бачать, чим займається дитина, а тут якраз закладені певні етапи, завдяки яким, тобто вони мають свої ознаки, завдяки яким батьки зможуть зрозуміти, чим займається дитина, і що вона може бути у небезпеці. Пані Надю, вам слово. Я би ще, з яким ми стикнулися, психіатри, психологи, є для нас дещо новим. Раніше ми з таким не стикались. Із слів дітей, з якими я спілкувалася, які брали участь в цій грі і пройшли, окремі з них, більше 25 етапів, на 26-му етапі зупинялись, розказали мені, як проходила розмова з куратором. Закликаючи на цю гру, куратор завжди запитує, чи дійсно ти вирішила, чи вирішив в цю гру грати. Була ствердна відповідь, так, в мене проблеми, в мене і в сім'ї, в мене десь в школі мене не розуміють, батьки зі мною не спілкуються, на мене не звертають увагу. Ще одне питання. Чи дійсно ти хочеш грати в цю гру? Питання, відповідь знову ствердна. Тоді йде живе спілкування, розказується куратором, як має проходити та гра, на якому там етапі, що має бути. Три дні йде живе спілкування. Дитина має право задавати інші питання куратору, зокрема, чи дійсно даєте ви, чи даєш ти гарантію стопроцентну того, що ця гра закінчиться тим, що я зможу скоїти самогубство. Відповідь. До речі, забула я сказати, що мова йде на російській мові, йде спілкування, перші етапи в всякому разі. Так, дається 100% гарантія, що ти закінчиш і ти зможеш це зробити. Чи я зможу припинити гру на певному етапі? Ні в якому разі. Назад дороги нема. Час не повернути назад. Після трьох днів таке спілкування живе припиняється. В день дитина має право задати лише одне питання, отримує лише одну відповідь і починаються завдання. Після 25-го етапу питань взагалі ніяких немає, йдуть виключно завдання. Які завдання, можу коротко сказати. Наприклад, значить, на високий будинок вилізти, звісити ноги, посидіти. Інша дитина має це все зняти і передати. Все знімається. Всі порізи, які ми бачили на руках дітей, вирізані сині кити. Тобто все, що було на руках, все це пересилалось кураторам. Вони отримували всі ці дані. Під час тих спілкувань вони отримували інформацію часто і про родичів, про батьків дітей, з якими вони розмовляли. А далі, після 25-го етапу, вони виконують лише завдання, 50-й етап мало бути самогубство. Маю сказати, частково я погоджуюся із нашими педагогами. Дійсно, як правило, сім'ї є проблемними. Але, повірте мені, сьогодні немає ідеальних сімей. В кожній сім'ї є проблеми. І дітки, з якими я спілкувалася, ну не є з таких кризових сімей. Вони є, в принципі, звичайних сімей, де часто батько відсутній, бо він на заробітках, і мама повинна справлятися з двома, з трьома дітьми, а вона працює також по змінах. І тому, знаєте, говорити, що це діти тільки з проблемних сімей, я б на себе такої відповідальності би не взяла.
середньостатистичні сім'ї, де забезпечені гарно, також діти в цю групу пішли і грали її, і дійшли і до певних етапів. Інша справа, що на певних етапах ці діти починали розуміти, в принципі, розумні діти, а вони всі розумні, можу заявити, там не було хворих дітей серед тих, які грали гру. Вони починали задавати, наприклад, у нас тих дітей, з яких я спілкувалася, починали задавати цікаві питання своїй мамі. А як хоронять молодих дівчат? Тобто їх хоронять в весільних сукнях. Як відбувається та вся церемонія? І ясно, що розумна мама завжди запитає дитину: а дитино, а чому ж ти задаєш мені такі питання? І поступово-поступово мати почала говорити з дитиною, і дитина зізнається: я граю в гру. Ну, тобто це якраз отой етап, коли батьки повинні дуже уважно стежити за тим, як поводиться дитина, і які запитання ставить їм, батькам. Так, як поводить себе, з ким спілкується, як вона поводить себе в школі. За цим повинні слідкувати батьки, не завжди відслідковують. Тобто ця дівчинка на 25-му етапі сама з допомогою матері, скажімо так вже, цю гру припинила. Дякую. Але все ж таки, чи ми можемо ми сьогодні, бо гра почалася справді десь 2 роки тому, і в Росії в нас просто мало було випадків в Росії, це було масово 2 роки тому стартувала ця гра. Чи можемо, чи маємо якусь інформацію, на підставі якої можемо класифікувати чи визначити якісь типові ознаки того, хто швидше підпадає під оцей вплив, і чому діти це роблять, пане Андрію? Ну, все-таки є цільові аудиторії, і, власне, якісь спільні ознаки можна виявити. Тобто це не є, скажімо, будь-яка дитина. Так? І, відповідно, хоча явище самогубства всіх є в вікових етапах, але підлітковий – це період ризику. Так? І, відповідно, мають бути якісь певні передумови. І, власне, куратори… Якого віку в основному діти, які потрапляють в ці тенета? Зазвичай це 13-17 років. Ну, найбільш, скажімо, така локалізація. Чому? Тому що дитина цього віку намагається емансипуватись від дорослих, віддалитись від дорослих. І, відповідно, оці куратори, вони користуються цим і, відповідно, вони намагаються ізолювати ще більше дитину. Розумієте? Тобто підліток і так бунтарський, і налаштований проти батьків, проти втручання надмірного в його життя, гіперопіку. Тобто мама може бути дуже хороша, але може бути, це навіть відмінниця, але на неї тиск здійснюється з цензорного компоненту над «я», що я мушу. От відповідальність, відповідальні діти, це і може бути зона ризику. Тому що в Японії після будь-якої сесії відбувається хвиля самогубств. Бо це і притаманно їхній культурі харакірі, і на них давить відповідальність. Розумієте? Дитина, яка може не справитись з відповідальністю, вона таким чином втікає від цієї ситуації. Тобто, дійсно, можуть бути і відмінники, але проблема є психологічна насправді. Не можна сказати, що за цією успішністю, скажімо, що дитина добре навчається, що вона психологічно комфортній ситуації. Ясно, що це зазвичай втеча від певного дискомфорту. Дискомфорту в сім'ї, знову ж таки, це не вимірюється ні грошима, ні навчальною успішністю. Тому що інколи відмінник може бути ще більш, скажімо, неврівноважений. Гаразд, це втеча від дискомфорту, але поясніть мені, покарання батьків, чому, наприклад, за що? Гра, яка передбачає власне суїцид, і ми знаємо некомфортні умови цієї гри, дитина має можливість поставити тільки одне запитання, а ми знаємо, що діти не люблять цих обмежень. Чому там вони, потрапляючи в обмеження, грають цю гру? І ви кажете, в дискомфортних умов тікають ті ж самі дискомфортні умови, де ними керують. Тут, розумієте, психологічний тиск і психологічна безпека, і фізична безпека, вони різні мають механізми. Тобто, інколи дитина може, скажімо, більше, гірше переносити
нестачу уваги і любові, скажімо, ніж, скажімо, якісь фізичні покарання інколи. Тобто інколи мама може накричати, вдарити, але там панує любов, увага і так далі. А може бути таке, що дитина постійно потребує уваги, і вона таким чином маніфестує, кричить, що зверни на мене увагу. Зазвичай перед самогубством чи діти, чи дорослі, вони натякають про намір це зробити, але в черговий раз їх ігнорують, скажімо. Запитання про те, як виглядають дівчатка, яких хоронять, це натяк? Так, звичайно. І це один, скажімо, з ефективних методів навіть пропедевтики, тому що в них дівчаток створюється такий образ, якийсь ідеалізований, що всі прийдуть, нарешті їм увагу приділять, вони будуть в святковому, всі визнають, як вони були неправі щодо ставлені до дитини. І знаєте, що найефективніше? Коли цим дівчаткам показують насправді, як виглядають жертви самогубства, які стрибнули з цього даху. І вони бачать поламані руки, сині обличчя. Тобто один з ефективних способів профілактики, насправді. Так, розвінчується. Ну, оце, бо якраз наша програма передбачає головне запитання, це тема, це і є назва нашої програми, це «Що робити?». Ми по ходу будемо говорити, що робити, там, що я знаю, і поліція виробила ряд побажань. Якщо можна, я ще доповню свого колегу, власне, щодо механізмів, що це саме займаються фахівці і професіонали. Оце якраз хотів я допитати. Тобто це точно займається фахівці? Однозначно. Дивіться, по-перше... Які ознаки того, що це займається фахівці? Так. І чи можемо ми зараз, пані Надю теж підключиться до розмови, стверджувати, що це фахівці, і створити якийсь портрет цього фахівця, для того, щоб ми візуалізували його для себе? Перше, це розтягнуто у часі. Тобто дитина має звикнутися з думкою і, відповідно, має бути готовність до смерті, тому не 10, не 12 завдань, а 50, скажімо. Тобто готовність має бути висока до тобто, смерті. Тобто механізм придумали точно фахівці, бо так, це передбачає певний час. Так, є механізми захисту людини, тобто які інстинкти самозбереження, і треба їх зруйнувати, звикнутися. Далі, дитину будять в 4:20 ночі. Ось це теж, до речі, дуже важливе питання. Чому саме 4:20? Не 3:20, не 5:20? Ну, розумієте, є різні фази сну також, і, відповідно, найбільш глибокі такі, це 4:20, 4-та година. От злочинці це добре знають, і вони йдуть обкрадати інші оселі в 4-тій годині, бо господарі найменш ймовірно, що прокинуться, розумієте? Знову ж таки ставлю запитання, яке я вже ставив, і пані Надю, от, зокрема, до вас. От якщо ми продовжимо тему 4:20, ви спілкувалися з дітьми, от ми говоримо про те, що діти тікають від якихось дискомфортних умов, а вставати в 4:20, коли якраз сон наймиліший, це хіба не дискомфортно? Що вони казали? Чому вони погоджувалися вставати в 4:20? Пані Надя. Так. Маю сказати вам, що не всі діти ставали в 4:20. І хочу вам сказати, що наші діти не є такі примітивні, і не є такі, як ми думаємо, деколи, що недосконалі. І вони обманювали кураторів, маю вам сказати. Дівчинка, з якою я спілкувалася, вона говорила, що не може в цей час ставати, тому що її контролюють, наприклад. Тобто вона не ставала в цей час. Тобто вона казала йому неправду, але так. Їй все одно було цікаво. Вона з гри не виходила. Тобто все рівно продовжувало спілкування. Дитина хотіла спати, вона собі шукала уловки і не ставала. Я ж кажу, що діти всі розумні. Ми от думаємо собі, що там дуже проблемні сім'ї, такі діти. Діти все, вони прекрасно її шукають. І дійсно правильно сказав психолог, інстинкт самозбереження, він завжди існує. І дитина з здоровою психікою, навіть якщо є в неї проблеми, вона все рівно на підсвідомості навіть буде шукати якісь моменти, щоб уникнути таких неприємних відчуттів і для себе дискомфорту. Дякую. Хочу також зазначити, бо постійно наголошуємо на тому, що це справді діти нормальні, які нормально вчаться, це можуть бути відмінники. Середньостатистична статистика так по Україні
що серед дітей самовбивць 60%, які власне потрапили в ці тенета, це абсолютно нормальні діти з абсолютно повноцінних сімей, де навіть особливих проблем не було. І ті, які все ж таки дійшли до етапу суїциду, це 70% з них, це абсолютно, ну, за статистикою, вони психологічно, психічно здорові. Будь ласка. Більше того, я вам скажу, проведено соціологічне дослідження в Україні, і тому що є кроскультурні, тобто як в яких країнах більше це, скажімо, поширено, то в Україні, вдумайтесь, думка про самогубство не виникала тільки в 1% вітчизняних школярів. Думка про суїцид не виникала, але просто думати і вчиняти – це інше, розумієте? Тобто, але думка – це є етапом того, так, що… Так, це перший етап, звісно. І відповідно, якщо є зовнішні передумови, і це штучно нагнітати, скажімо, вони правильно працюють психологічно. Вони запускають таймер зворотнього відліку. Тобто ти вступив в гру, запускається таймер, коли ти маєш померти. І задається інтервал певний. І дитина розуміє, що це кінечність певна така. Далі дитина має надіслати геолокацію, тобто де вона розташована. Це перше завдання. Щоб більше про неї зібрати інформацію. І чому саме вона чинить суїцид. І потім, коли вона хоче зіскочити з гачка, то там диференційовано на групи, чому саме дитина. Чи когось покарати, чи вона має множинні проблеми, чи вона має фізичні проблеми. Тобто там дуже багато груп і саме тиснуть на больову точку, розумієте? І потім вступають в дію погрози. Погрози також діють на підлітка. Ми знаємо, де ти живеш, де твоя сім'я, оце твоя адреса, ми прийдемо, виріжемо всіх. І ці погрози, скажімо, також вже починають, тобто дитина виведена вже стану рівноваги, розумієте? І ще плюс оцей тиск професійний. І дитина не може справитися, так, з цим всім навантажем. Я дякую, попрошу пані Надю, були погрози цим дітям, які виходили з гри? З якими ви працювали? Стверджую, так, були погрози, що вб'ють маму, вб'ють тата, нашкодять сім'ї, безумовно. Але це вже після 17-20 етапу починається таке. Дякую. Тобто, ну, і навіть тут повинні батьки, наскільки я розумію, уважно дуже дивитися, як змінюється поведінка дітей, бо я думаю, що під тим тиском не може дитина не змінити своєї поведінки, коли вже йдуть от такі погрози. Точно відбувається зміна поведінки, так, наскільки я розумію. Я хочу попросити режисерів, щоб вони зв'язалися із пані Гаєвською, яка мала би бути з нами на зв'язку через скайп з Канади. От, але поки вони налагоджують цей зв'язок, я хочу поставити запитання такого характеру. От у нас, зокрема, Західна Україна, зокрема Тернопільщина, це більш релігійна громада. І яка роль все ж таки справді тут цього інституту? І хочу звернутися до пана отця. Розкажіть, а як ви зараз, як ваша церква, працюєте зараз із вірянами, враховуючи цю всю інформацію. Бо хочемо чи не хочемо, от ми не хочемо робити якби реклами і не робимо синім китам, але оця інформація, вона дітей затягує, вона йде і багато про неї знають. От. А батьки не всі знають. Ну, скажімо так, що ця проблема, з якою церква бореться вже багато століть. Тому що знаємо, що пропагує церква, що життя – це є найважливіше, найдорожче, що є в людині, дане Богом. І церква насамперед доводить людині те, що з закінченням цього життя, життя не закінчується тимчасово. І тому завжди пропагується, що людина за вченням Божим має насамперед настільки працювати над своєю душею, щоб не втратити можливості вічного життя. Насамперед, на мою думку, те, що зараз відбувається, це занепад духовності. І це є правда. Тобто це характеристика нинішньої цивілізації, так? Так. Ми можемо говорити,
багато про те, що багато церков, ми можемо говорити, що всі християни, але суть життя по-християнськи, існування в цьому середовищі християнському, як християнин повинен себе поводити, він далеко не такий. Тобто ми всі кажемо, ми християни, але вчинки наші далеко не такі. Якщо суспільство і сім'я, яка виховує дитину, говорить, що Бог дає дитині життя, і це життя, як кажуть, найважливіше є для неї, якщо суспільство і сім'я буде виховувати дитину із малкусовому і говорити те, що найважливіше для людини – це є догоджати Богові, жити із Богом, то всі решту, ті етапи, про які ми говоримо, що чому людина це робить? Або чогось боїться, або розчаровується, на мою думку. Розчарування в чомусь, або страх перед чимось. В суспільстві в теперішній час, мені здається, теж дуже є важлива роль, яку ми забуваємо про те, що діти дуже почали жити в віртуальному світі, не в реальному. Батьки заклопотані, діти самі по собі. Все мені дозволено, і все я можу попробувати. Але, знову ж, ні батьками це не контролюється, ні суспільством це не контролюється, а хтось це дуже добре використовує в подальшому, щоб можна і керувати іншими судьбами, і іншими сім'ями чи родинами. Отже, дякую. Бачу, пані Наталя вже є на зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня, я рада вас вітати. Щиро дякую за запрошення, Ігоре, прийняти участь в дискусії. Такі дуже цікаві дискусії, дуже важливі дискусії. Скажіть, будь ласка, у вас в Канаді така проблема була? Ні, в Канаді такої проблеми не було. Ви знаєте, я цим питанням займалася дуже так скрупульозно, і мені вже самі було цікаво, от, чи власне в західному світі, ну, мається на увазі, як в західному світі, Північна Америка, Європа, чи також не стикалися з такою проблемою. Практично ні. Жодних якихось серйозних зауважень чи якихось серйозних досліджень на цю тему я ніде не зустріла. Тобто і інформації з ЗМІ теж такої не було? Ні, немає. Такої немає інформації. В основному ця проблематика стосується країн пострадянського суспільства. Як ви гадаєте, чому? Маючи можливість і подорожувати по світу, і трошечки жити зараз в іншій країні, в іншій спільноті, я можу сказати тільки одне, що зовсім інше ставлення до дітей. До дітей як в нас вдома в Україні, так тут. Інше в чому? Прошу? Інше в чому ставлення до дітей? Інше в тому, що тут ставляться до дітей з більшою повагою. Не зважаючи на те, яким життям живе дитина, не зважаючи на те, що вона робить, все це сприймається як належне. Тобто все це береться до уваги і завжди намагаються дитину почути, зрозуміти і певним чином підтримати, якщо вона десь уступилася. Дуже часто ця от проблема з суїцидами, іде, власне, із сім'ї. Я не можу сказати, що тут, в Канаді, там, чи в західній спільноті, є менше проблем в сім'ях, чим є, скажімо так, от нас вдома. Сімейні проблеми, вони насправді є всюди. Але поруч з тим є ще і саме суспільство. Якщо немає нормальних стосунків в сім'ї, то та ж сама дитина може знайти якесь розуміння або якусь підтримку поза цією сім'єю. На жаль, в нас в Україні з цим трошечки складнувато. От, власне, тому от є така дуже велика різниця. Дуже велика різниця із шкільним вихованням, шкільною освітою. І ще один момент, який також дуже сильно відрізняється, це священник дуже гарно сказав, що якщо є розчарування, то однозначно, що буде бажання і десь трошечки по-іншому сприймати це життя. І, можливо, це буде перший крок до суїциду. Тут дитина бачить багато можливостей для себе, багато можливостей після закінчення школи, багато можливостей після того, як вона піде навчатися. Тобто багато діти відчувають своє майбутнє. Вони прогнозують своє майбутнє і вони бачать, що вони можуть іти по цьому прогнозованому шляху.
Однозначно. Тобто вона бачить те, що вона може не просто себе реалізувати, а реалізувати саме так, як би вона хотіла. От. Це ще один момент, і також дуже важливий момент. Коли дитина, зокрема дитина, є схильна до самогубства, не лише тоді, коли виникає маса проблем навколо. Це в першу чергу певна категорія дітей, які, цю агресію, яку вони не можуть виразити назовні, по відношенню, можливо, до якихось значимих людей для них, вони її повертають на себе. І таким чином агресують на себе і, відповідно, роблять такі погані кроки. І я вам наразі дякую, але будьте ще на зв'язку з нами, ми ще будемо до вас звертатися. Так, звичайно. Пані Наталія сказала, що і ставлення інше, і середовище шкільне теж інше. Пані Олю, як ви можете сьогодні, враховуючи ці ризики, бо це дуже великий виклик і для батьків, і особливо для школи. Бо діти дуже багато часу перебувають теж в школі. І це велика відповідальність для вчителів на сьогодні. Я розумію, що проводилася якби профілактика розмови, але що ви зараз кардинально вирішуєте змінювати в системі комунікації з дітьми в школах? Які, скажімо, заходи будете проводити для того, щоб... бо явно, що це проблема середовищ, так? Проблема середовища сімейного, проблема середовища вулиці, проблема середовища школи. Насамперед хочу сказати, що десь згадала недавно вчителі, які нас проінформували, це і психологи, які є в загальноосвітніх навчальних закладах. До речі, вони є у всіх навчальних закладах? Ні. Якщо ми візьмемо місто Тернопіль, то у місті Тернополі всі мають навчальні заклади, то візьмемо районні центри. На жаль, у селах, де мала кількість дітей, згідно штатного розпису, психологи не передбачені. Так, з районного центру вони десь періодично приїжджають у навчальні заклади, але це настільки мало, що якогось конкретного результату воно не може дати. Але хочу сказати, що психологи проводили тестування з дітьми щодо суїциду, і результат був вражаючий. Чому? Тому що діти, про яких ніколи не могли подумати, що вони схильні до суїциду, власне, найбільше схильні. І десь хочу... Це те, що пан Андрій говорив про навантаження, так. Тиск. Так. І хочу сказати, проблемні сім'ї – це не сім'ї, де батьки п'ють чи будь-чим іншим займаються. Проблемна сім'я – це сім'я, де не звертають на дитину уваги. Тобто, зовні це хороша сім'я, так, яка спілкується між собою, можуть гуляти разом, виходити, спілкуватися. Але разом з тим батьки зайняті зароблянням грошей, а діти залишилися сам на сам зі своїми гаджетами, телефонами. Тобто немає комунікації між батьками і дітьми. Друга знайшли, і більша частина батьків не цікавляться, що вони там роблять. Власне, вони займаються тим, що є на даний час. Гаразд, я розумію. Я розумію, що, наприклад, школа не може, я так вважаю, а вже ви підкажете, компенсувати увагу батьків і церква, як інститут, теж не може компенсувати. Але чи може на сьогодні надати цю допомогу і в цій ситуації, яка є, щоб вона не загострилася, сьогодні зреагувати ці два середовища? Бо, можливо, і я ще раз кажу, ми говоримо не тільки про дитину, я говорю про те, що вчителі можуть працювати зараз з батьками більше. Я думаю, що вода, у нас є така приказка, вода камінь точить. Власне, такі результати психологів і надають можливість спілкування класних керівників з батьками, що їхня дитина схильна до суїциду. І батькам потрібно проявити більше уваги до своєї дитини. Адже ще ми повинні той етап і момент зрозуміти, що багато дітей більше відкриваються педагогам, вчителям, які мають підхід до дитини, ніж до батьків. І тут в цей момент також є досить важливе вчителю розказати батькам про проблеми, які виникають. Я в своїй практиці Тобто комунікація це знаю. Вчителя і батьків теж має бути значно Вона не повинна швидше. Закінчуватися тільки у класі, коли вчитель, класний керівник прийшов, поспілкувався, у школі все закінчилося добре, без будь-яких проблем, і він вийшов, забув про цей клас і займається своїми справами. То надзвичайно потрібно уважно, якщо ми
покладаємо на себе такі обов'язки, то ми повинні і спілкуватися з батьками, повинні їм доносити ту інформацію, яку, може, батьки і не отримують від своїх дітей. Зараз в мене запитання до пані Наді, до пані Наталії, яка нас на зв'язку, і до пана Андрія. Ми говоримо про те, що так, не вистачає уваги, не вистачає комунікації в першу чергу, хоча, ну, здавалося б, в школі є ж комунікація. І діти собі за друзів беруть от гаджети і інтернет, так, де вони спілкуються з різними людьми. А чи не можна сьогодні використати, так би мовити, цю, ну, цей мінус і перетворити його в плюс, якщо вчитель піде в соціальну мережу і буде спілкуватися з дітьми? Батьки підуть в соціальну мережу, будуть шукати своїх дітей, з ким вони спілкуються. То в мене зараз запитання, надамо, напевне, перевагу в першу чергу пані Наталії, вона коротко про це скаже, а потім пані Наді. Ну, мабуть, що я думаю, тут в першу чергу потрібно трошечки змінювати саме ставлення педагогів по відношенню до своїх учнів. Ну, якщо вони будуть і наближатися через соцмережі до них, це ж теж зміна ставлення. Будь ласка, ще раз повторіть, я не розчула вас. Я говорю, якщо вчитель, так, буде наближатися до свого учня через соцмережі, і там не буде спілкуватися з ним тільки як вчитель, але діти ставлять один одному якісь запитання. Однозначно, це не може бути тільки стосунки по вертикалі. Я вчитель, ти є учень. Я правий, ти є апріорі неправий. Я тебе вчу, ти мусиш вчитися тому, чому я тебе вчу. Діти, особливо підлітки, це саме найважчий період в житті дитини взагалі. Це тоді, коли вона вже не дитина, але ще і не доросла. Вона ще не знає, що таке доросле життя, але дуже сильно хоче бути дорослою і не знає, як це зробити. І от, власне, тоді дуже потрібна підтримка дорослого. І підтримка дорослого. Дорослі мають пропонувати позитив. Варіанти, як це бути дорослим, а діти вже собі виберуть, але вони мають мати позитивні приклади. Так. Дуже важливо ставитися на рівних. На рівних. Я не просто вчитель, але я людина із досвідом, і я в будь-який момент можу прийти тобі на допомогу. Я хочу передати тобі цей досвід. Я хочу показати тобі, що життя насправді є хороше. Насправді в житті є різні моменти. Але я хочу тобі показати, що є заради чого жити. І тобі є на кого надіятися. От. Пані Наталі, дякую. На жаль, бачу, що ви якраз з дитиною, це ми говоримо про те, що батьки повинні завжди спілкуватися. Пані Наталя зараз з дитиною навіть під час прямого ефіру, наскільки я розумію, з нами. Знаєте, я одну ремарку, власне, зроблю, де сказано про те, що більше суїцидів в пострадянських країнах. Чому? Якщо ви проаналізуєте контингент педагогічних працівників, ми дуже велику кількість маємо педагогічних працівників, які працювали за радянських часів, і напевно, що кожен з нас знає систему освіти і як вона проходила у цей період. Дружніх стосунків між педагогами і дітьми практично не було. Якщо ми візьмемо молодий контингент, який на даний час є, більша частина таких педагогічних працівників знаходять спілкування, є друзями, бо багато з них зареєстровано в соцмережах, вони спілкуються, і в таких класах проблем немає. Дякую. Пані Надю, ну, це те питання, чи допоможе те, якщо вчителі підуть в соцмережі до дітей і будуть спілкуватися вже там більше на рівних, будуть бачити, що запитують діти, і зможуть якісь приклади свої життєві розповідати там? Можливо, але за статистикою в середньому батьки спілкуються на добу з дітьми 5-7 хвилин. Наводить статистику пан Кулиба. Так, якщо таке спілкування 5-7 хвилин батька з дитиною на добу, то чим допоможе вчитель? Я вважаю, дійсно, проблема більше сім'ї, ніж в школі. І живе спілкування з батьками не замінять ніякі соцмережі дітям, не замінить школа, не замінять лікарі. Є інше ще питання – зайнятість дитини. Ви знаєте, в нас також є діти мотивовані, діти, які бачать перед собою мету, такі діти є не лише в Канаді, маю сказати, наші розумні і гарні діти. Вони бачать мету перед собою, і коли заходять до них на сторінку, і коли їм запрошують в гру, вони категорично відмовляють. Їм пишуть на кшталт такого щось «молодець», і більше до них на сторінку не заходять. Тобто таких дітей є багато, таких дітей є більшість.
Вони бачать ціль, вони вчаться, вони ходять на гуртки, вони займаються спортом, мистецтвом, музикою. І вони не будуть грати в цю гру. Вони не будуть ставати в 4:20, вони не робити будуть ці завдання. Інше діло, діти ще й до того хитрі, і вони обманювали кураторів. Вже є, до речі, фейкові куратори в цій грі. Не така, бо там вже запутане дуже все. Тому що перебігають перед стоячою машиною, замість того, щоб перебігти дорогу перед машиною, яка їде, і відсилають тим кураторам таку, скажімо, неправдиву інформацію. Коли вилізають на дах півтораметрового гаража замість висотного будинку, також знімають і відсилають. Тобто, я вам скажу, не можна аж настільки драматизувати ту ситуацію, що в нас діти от настільки, що от вони будуть такі схильні всі до суїцидів, я абсолютно заперечую. І навіть ті діти, яких ми обстежували, які попали в наше поле зору, наших фахівців, їх є досить небагато. І за нашими тестами ці діти не є схильними до суїциду. І багато з них пішли в цю гру чисто з цікавості. Інша справа, що дійсно ця гра затягує, вона є небезпечною насправді. І треба все зробити – сім'ї, школі, психологам. На жаль, дійсно, в Тернополі ситуація досить непогана. В кожній школі є гарні фахівці, є психологи, ми з ними спілкуємося. Більшість з них молоді, дійсно гарні спеціалісти. А в районах ми маємо зовсім іншу ситуацію, де немає психологів. В школах абсолютно практично нема. І фактично батькам нема куди звернутися з тою дитиною, навіть якщо батьки вияснили якісь там питання, куди їм іти тим батькам. Дякую. От про це треба говорити. Дякую. Зараз в нашій програмі ми змушені через брак часу перейти до того етапу, який називається «Що робити?» в цій ситуації. Добре, що ви характеризуєте якраз те, що більшість, на вашу думку, наших дітей розумно поводяться і в цій грі, але гра затягує. І от є приклади того, що в Придністров'ї два хлопці-студенти зробили іншу гру, вона називається «Білий відмідь», і вони виходили з того, що якщо дітям так справді дуже подобається гратися в інтернеті, виконувати завдання, ті самі 50 завдань, але там прибрати хату і так далі. І виходить, що іноді ті завдання дітям ще складніше виконувати, ніж ті завдання, які передбачає ця гра. Але в мене запитання до психологів. Оце може працювати, як от що робити, коли ми будемо більше створювати таких ігор, якщо вже діти, не знаю. Я не знаю, чи після навіть таких масових реклам, ефірів, як от зараз ми проводимо, батьки почнуть більше спілкуватися, так? Але може суспільство відреагує якийсь іншим способом, от, наприклад, так, як створення от таких додаткових ігор, і будемо наших дітей більше адаптовувати до реальності, до реального середовища. Бо ці завдання, які придумали хлопці, вони абсолютно реальні. Вони ставлять їм завдання, які зазвичай діти не завжди хочуть, особливо підлітки, робити, там, помити посуд або ще щось. Будь ласка, пан Андрій. Я вважаю, що вони будуть, конкретний цей прийом буде неефективним, тому що якщо дитина вступає в якусь гру, то відповідно має бути якийсь мотив чи потреба і передумова. Тобто щось вона в цій шукає грі. Якщо їй будь-яку гру запропонувати, вона селективно вибирає, це мені потрібно, а це не потрібно. Тобто вже були якісь передумови, що дитина звернула увагу на саме цю групу. Навіть небезпечно, що вона ідентифікує. І, власне, ця інформація, вона дійсно затягує, бо якщо ви довго дивитесь в безодню, то безодня починає дивитись на вас. Та? І, відповідно, мають бути, знову ж таки, усунуті глибинно-психологічні детермінанти, що спонукало дитину до цього. Відповідно, безумовно, якщо ми займемо, чимось зацікавимо дитину, так? Тобто ми не можемо механічно. Увагу, так? Так. Переключення уваги – це один з прийомів. Ну, а є ще до попередньої категорично проти, щоб батьки чи вчителі йшли в інтернет і так далі. Дитина потребує особистого простору. Не можна підлітка тотально контролювати. Гіперопіка, власне, це також може бути певний тиск. І, відповідно, саме на мій погляд, оце віртуальна реальність, коли дитина грає в ігри,
ігри постійно, для неї смерть стає буденністю. Ну, вона має 17 життів в грі. Ну, подумаєш, одне життя втратила, є ще одне. А потім можна заново зайти в гру. Можна перевантажити ситуацію, і дитина до цього ставиться в норму. Більше того, сучасне суспільство, я знову ж таки... Тобто ви ведете до того, що діти кардинально не розрізняють віртуальні, ну, можуть не розрізняти, не розрізняти. Я би мінімізував, скажімо, дітей, так. Тобто заблокувати на певний час взагалі доступ до різних гаджетів, якщо ви бачите це якусь профілактика? Проблему. Це може бути так. Покарання. В кризових ситуаціях. Тобто, ну, скажімо, якщо поступає дозована отрута, так, і людина в передсмертному стані, то перекрити доступ цієї отрути, так, і вже, щоб відтермінувати час, принаймні, і відповідно, щоб, або, принаймні, дитина має бути контрольована в цих сайтах і в телефоні. Ми зараз бачимо, оце безконтрольність, це без відповідальність батьків, коли дитина може і вночі гратися на телефоні і так далі. Тобто, ну, скажімо, ми ж не дозволяємо знайомитись на вулиці з незнайомими дядями і тьотями старшими, так? То чому дитина має спілкуватись з чужим? Тобто, контроль має бути, що дитина там робить, але, скажімо, не поринати і не заблоковувати її особистісний простір, де вона спілкується своїми однолітками. Бо дитина також має право на помилку, скажімо, на таємниці якісь. Має право дитина на таємниці. І, відповідно, якщо ми тотально все будемо контролювати, ця гіперопіка, як і гіпоопіка, нестача уваги, більш це спричинює. Ну, так виходить, що... І ще я скажу, що бажання до смерті, це є, скажімо, в деяких аспектах... В дорослих, от, наприклад, людина перестає приймати ліки. Це прагнення до смерті. Людина п'яна і на великій швидкості їде автомобілем. Це пошук неусвідомленої смерті. Розумієте? Тобто і дорослі грають постійно рулетка, наприклад, російська. Відповідно, дуже багато таких боряться в людині потяг до життя і потяг до смерті. От коли дуже навантажена дитина, каже, мама, радій мені обратно. Це за Зигмундом Фрейдом прагнення повернутись в блаженний такий неорганічний стан материнської утроби, регресувати на попередні етапи небуття і таким чином відпочити, зробити якусь паузу може бути. Дуже багато мотивів, тобто потрібно з'ясувати мотив, причину, бо будь-яка діяльність відбувається тільки коли є мотив. Немає мотиву, немає прояву. Тобто ми не маємо боротись з проявами, ми маємо боротись з мотивами, які спонукають. То тоді виходить, я зрозумів, то тоді виходить, що не тільки кураторі і ті, хто придумали цю технологію, цю гру, бо в нас половина нашої теми – це хто штовхає наших дітей до суїциду, як запитання, так, у нашої програми. То виходить, що не тільки куратори і ті, хто придумали цю гру, штовхають до суїциду, але і середовище, і, зокрема, сімейне середовище, де відсутня комунікація, так? 70% за статистикою, саме в підлітковому середовищі, це проблеми сім'ї. На другому місці – це проблеми школи. На третьому місці – це проблеми середовища, наприклад, друзів, кохання і так далі. Саме в такій послідовності, кажуть. І статистика ще каже, що чим більш цивілізована, модернова з цими гаджетами країна, тим більше випадків суїцидів. От, наприклад, Німеччина, коли людина затиснута завжди в рамках, не виходить, ну, це як чайник з запаяним носиком, який кипить всередині, розумієте, і розриває людину. Тобто має бути і нормальний вияв агресії, і право на помилку, визнаватись дорослими, щоб дитина внутрішньо, цей баланс і психологічний комфорт був присутній. І от як не парадоксально, але саме в розвинутих країнах набагато вищий рівень суїцидів, ніж в менше розвинутих країнах. Гаразд, дякую. Це майже як щось міні-протилежне тому, що говорила пані Наталія. Ви згідні, пані Наталія?
Знаєте, насправді то є дуже спірне питання. Статистика – це є одна річ, а реальне життя – то є зовсім... Тобто сприйняття життя трошки, сприйняття життя там виглядає по-іншому. Скажіть, будь ласка... У нас, принаймні, слава Богу, не приходять в школу і не знищують цілими класами, як в Сполучених Штатах. Таких, ну, в нас прецедентів не було, на щастя, ніде в Україні. Постукаємо тобто, по дереву. Тобто, не тільки, скажімо, агресія, аутоагресія на себе, але й такі деструктивні форми, то ми не можемо сказати, що так. Така модель чи така модель є краще? Дякую. Пані Наталю, от ми зараз якби збираємо відповіді на запитання, що робити. Ми з'ясували, що не тільки куратори і технологія цієї гри штовхає дітей до суїциду, бо це своєрідний вже наслідок. Так? Причина – це одна з причин, так? Ми можемо сказати, що це відсутність комунікації в сім'ї чи там в інших середовищах. Що ви порадите? Коротко. Я пораджу в першу чергу починати з себе. В жодному випадку не думати, що мене це може проминути, що от зі мною це не станеться. Там нехай в сусіда, там чи ще там в когось, що ще там статистика говорить то-то і то-то, а зі мною це ніколи не буде, моїй сім'ї цього ніколи не станеться. Зупиніться, на хвилинку просто зупиніться і подивіться на свою дитину. На свою дитину і на себе. Проаналізуйте то, як ви спілкуєтеся. Подумайте про те, чим вона зараз на даний момент часу живе. А ще краще, просто візьміть в неї і запитайтеся. Дякую. Це саме основне. Комунікація. Налагоджуйте комунікацію з вашими дітьми. Дякую. Будьте ще на зв'язку. Пані Надю. Більше спілкування, безумовно. Ми маємо розуміти також те, що психіка підлітків, вона не є зрілою. Тобто діти не скоюють суїциду як такого. Це є псевдосуїцид. Вони просто собі моделюють так, ситуацію. Так, вони до кінця не уявляють і не передбачають наслідків, результату внаслідок того, що психіка в них ще не зріла. І дійсно гарна ігри, саме ігри зі смертю, тому що для них це є гра. Все ж таки більше гра, ніж прогнозована шлях до смерті. Я не думаю, щоб дитина хоч одна цілеспрямовано йшла до смерті. Не вірю в таке. Дякую. Отже, Петре. Але якщо коротко можна, бо час. Ну, я думаю також, що насамперед ця проблема не тільки школи, церкви, сім'ї, а в загальному суспільства і держави. Тому що моя думка насамперед, що в ЗМІ дуже багато негативної інформації. Я розумію, це теж може тиснути, це один з чинників. Але давайте зосередимося на питанні, що робити? От що ви як дохідник пропонуєте батькам? Треба насам вернутися до того, що ми починали. Навертатись до Бога, до церкви, починати виховання дитини не тоді, коли вона вже може щось говорити проти. А це повинно йти з дитинства. Від сім'ї, потім школи, так само в духовному спектрі. Тому що не можна навчити дитину не красти, коли вона вже це робить. І говорити їй не роби це, не переконавшись з чимось, ми не зможемо цього зробити. Ми мусимо, тобто, такі важелі подати дитині, щоб вона зрозуміла, що це не моє і мені цього не потрібно. Сім'я – це є саме основне спілкування, то, що ми говоримо. Дійсно, дуже мало спілкування батьків і дітей. Скажіть, будь ласка, до церкви, в якій ви служите, більше приходять вже дорослих, там, яким поза 30, чи молоді? От за що я говорю, що проблема наша та, що ми називаємось християнською державою, але переважна більшість дорослих людей. Молодь теж приходить, тому ми стараємось організовувати якісь там літні табори, щоб тобто зібрати спеціальні заходи, так, спеціальні заходи для щоб хоч, можливо, це, цей це час в рамках поділити. Того, так. Щодо комунікації. Так, щоб допомогти. Отже, Петре, дякую. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от ваша служба теж, ви говорили, проводить профілактику, а в даному випадку у вас теж, напевне, накопичений великий багаж, от що в таких випадках знань, що в таких випадках робити, і що ви порадите батькам, що ви порадите іншим соціальним інститутам, які контактують з дітьми?
Дійсно, ви знаєте, коли ми почали, так мовити, займатися цією проблемою, вона на території нашої області появилися, так мовити, ці паростки, ми для себе зауважили, що перша категорія осіб, з якими маємо працювати, це не діти. Тому що це вони кінцевий результат цієї гри, так би мовити. З ким нам потрібно працювати і до кого доводити цю проблематику, це і батьки. Ми своїм працівникам наголошуємо, що вони потрібні, повинні йти в школи, йти на батьківські збори, говорити батькам. Тому що, от, що ми говорили, відсутність спілкування дітей з батьками, жоден гаджет не замінить живого спілкування тата з мамою. Один великий автогонщик Міхаель Шумахер сказав, що найбільший скарб, який ми можемо дати своїм дітям, це наш час, наше спілкування. Наскільки ми будемо цього багато давати часу, настільки в нас буде менше проблем з дітьми. І ми не будемо говорити, важкі діти, не важкі діти. Сьогодні є синій кіт, море китів, завтра появиться якась летюча миша, але проблема залишиться одне – це живе спілкування. Батьки, вони мають бути не тільки наставниками своїх дітей, але вони мають ставати і друзями своїх дітей, щоб ці діти могли ділитися з ними своїми проблемами. І, скажімо так, в цей період дитячий, це якраз 13-17 років дитячого максималізму, коли дитина вважає, що вона має бути сама краща, і батьки їй кажуть, яка у тебе сьогодні оцінка? 8. О, погано, треба 12. Розумієте? І дитина прагне, і коли вона цього не досягає, з тих чи інших мотивів, так, вона вже це вважає невдачою. І от такі маленькі поштовхи спонукають дітей до цих всяких негативних проявів. Гаразд. Я от запитання до пана Андрія і до пані Наталії, і до вас, пане Петре, ще раз. От ви ходите до школи, так, наскільки я зараз інтенсивно спілкуюся з дітьми. А які запитання вони вам ставлять? Коли ви приходите до дітей з цією проблемою, цією темою, так? Ви починаєте з ними спілкуватися. Вони вам ставлять запитання, вашим працівникам? Які питання ставлять? Хотів би зауважити ще раз, що в першу чергу ми стараємося розмовляти з батьками. З батьками. Тобто, ми дітям стараємося про це менше говорити, щоб не пробудити їхню цікавість. Є діти, багато дітей, які навіть не знали про цю гру. І дуже багато дітей, от ми виявляли випадків, які просто заходили в цю гру з цікавості. А що це таке? Подивилися, їм це не підходить, і вони припиняли, фактично, після першого чи другого разу. Так? І тому основний акцент і мета – це батькам говорити про цю проблему, про те, що вона може бути і завтра в їхній сім'ї, якщо вони прогалюють цей час, час спілкування з своєю дитиною. Дякую, дякую. Пане Андрію, ми говоримо далі, що робити. Це один з найефективніших способів, так? Тобто працювати зараз з батьками. Суспільство. Так, тому що це найперше соціалізуюче середовище і проблеми саме там. Це, скажімо, коли є соціальне сирітство, так, коли мами виїжджають за кордон, наприклад, відповідно, мало уваги. Викладачі думають, а чому я за таку зарплату буду клас 35 осіб, скажімо, більше робити, ніж від мене вимагають. Але що я би радив? Власне, більше з дитиною моделювати якесь позитивне майбутнє. Тобто, щоб дитина бачила перспективи якісь, щоб були лінії перспективного розвитку. Розумієте, коли дитина бачить своє майбутнє і якісь, скажімо, допомогти дитині змалювати це майбутнє позитивне, щоб не були перед нею закриті двері. Батьки мають відкрити двері в новий, якийсь цікавий для дитини світ. Мають допомагати, не створювати проблеми дитині, тільки карати, але й допомагати. Обов'язково потрібно підкреслювати якийсь тимчасовий характер труднощів. Тому що, якщо в дитини якісь перші проблеми, наприклад, вона вийшла з дитячого світу, всі її люблять, всі нею захоплюються, бабуся їй щось дарує, а тут нею проігнорували, наприклад, перше нещасливе кохання. Як це так? Це для неї кінець світу, розумієте? Тобто ця маленька проблема для неї дуже масштабна. Так, і відповідно потрібно підкреслювати
дочасний характер будь-яких проблем і показувати лінії перспективного розвитку. Дякую. І будьте ще сторони педагога. Ласка. Ми тут дуже багато мудрих речей говоримо, але і говоримо, що це тільки спілкування сім'ї. Так, мені згадалися слова Любомира Гузара, який сказав, що кожна дитина повинна бути люблена, тобто батьки її повинні любити. Але разом з тим, батьки, які не мають часу, ми зараз багато маємо можливостей залучати дітей до гурткової роботи. До речі, дуже багато сімей, наприклад, матерів чи батьків виїхали за кордон. От є яка статистика в освіті ведеться? Дуже багато. Ми, якщо візьмемо по Тернопільській області, та інформація, яка є в нас, то аналізуючи по деяких школах району, не міста Тернополя, району, ми маємо школи, де 80% чи мама, чи тато виїхали за кордон. Але я не про це. Якщо ми кожну дитину залучимо в гурткову роботу там, де їй цікаво, не там, де батьки захотіли, бо колись мама була мрія співати, і вона відправила туди дитину, а там, де дитина хоче. Ми зараз в Тернопільській області маємо надзвичайно велику кількість громадських організацій, молодіжних громадських організацій. Я хочу сказати особисто, як мама, не маючи великого часу для своїх дітей, пов'язано з роботою. Мої діти в громадській організації, молодіжні. Тобто вони зайняті. Так, вони зайняті і вони мають середовище спілкування. Яка дає їм можливість розвиватися, яка дає їм можливість утверджуватися. І питань про суїцидство в підлітковому періоді, коли не було, може, моєї великої підтримки, вони отримували там. І велике бажання, власне, дітей там перебувати до сьогоднішнього часу. І якщо батьки не будуть заперечувати, а дадуть поштовх, щоб, власне, дитина там була, повірте, в нас зникнуть питання суїцидства. Бо дітям там цікаво, вони мають тих самих друзів спілкування, коло спілкування, здорового спілкування. Якщо в будь-якої дитини виникає питання суїцидства, і вона попадає в таке здорове середовище, воно лікує просто. Дякую. Так, тому що ще однією вимогою не спілкуватись зі своїми друзями, які не в грі, в цих кураторів. В рамках цієї гри. Ще надамо слово пані Наталії, якщо вона ще в нас на зв'язку. Так. Я би закликала вас в жодному випадку не ігнорувати віртуальний світ. Тому що все ж таки ми зараз рухаємося в цьому напрямку, в техногенному напрямку. І віртуальний світ – це не тобто лише… Тобто як заборона і ігнорування може навпаки провокувати в дітей більше захоплення? Це віртуальні ігри, які затягують в якісь такі тенета навіть того ж самого самогубства. Варто рухатися в цьому напрямку і трошечки переглядати наше власне ставлення до віртуального світу. І, можливо, використовувати його потенціал і використовувати його ресурси для того, щоб більше включати дітей, навіть те ж саме соціальне життя, як би це не парадоксально звучало. Гаразд. Будь ласка. Я хотів би підтримати колегу з Канади і сказати, дійсно, чим ми більше будемо забороняти своїм дітям користуватися цими гаджетами, спілкуватися в віртуальному світі, тим більше їх буде до цього тягнути. Порушувати ці заборони. Так. Ми їм повинні показати альтернативу, що ти можеш і так спілкуватися, можеш і так спілкуватися. Ми їм повинні сказати, що ніхто не святий, і всі помиляються. І ми, батьки, є для того, щоб ми могли підтримати своїх дітей і їм допомогти в цьому. І сказати навіть на своєму прикладі, якомусь такому простому, що так, ми також мали якісь двійки, ми з кимось там сварилися, чи я любив якусь дівчинку, а вона любила хлопчика Васю, і от в мене така була проблема. Але в мене це прийшло, я пішов там в футбол грати з хлопцями, мені було це цікавіше. Якось переключати з одного питання на іншого. Якщо ми не будемо обмежувати і контролювати дозованість цього каналу, то ми одержимо адиктивну поведінку, залежність. Залежність від комп'ютера, будь-яка адикція, вона може бути сильніша, ніж алкогольна чи наркоманія залежність. І відповідно, тобто ми бачимо, що контролювати і обмежувати ми мусимо. Як будь-який чинник, тільки міра робить з речовини, ліки чи отруту. В даному випадку це отрута, якщо це гіпердоступ неконтрольований. Гаразд. Ми мусимо завершувати нашу програму. Бачу, ще є бажання висловлюватися. І себе лише побажаю усім глядачам прислухатися до консультацій фахівців. Якщо ви чогось не можете вирішити для себе, яка має бути міра користування вашої дитини
комп'ютером чи гаджета, є психологи в школі, і вони можуть поспілкуватися з дитиною, поспілкуватися з батьками, з вами і допомогти вам в цьому. Тобто не вирішуйте все самі, а консультуйтеся з тими, от так як ми сьогодні запросили у студію, хто володіє ситуацією, хто знає, що вам порадити. Бувайте здорові, до зустрічі!